Не, не страшно. Так, що за полезло? А, там вже курка десь була. Ну, там, так. Нюхай. Слухай, ми тут, знаєте, бачимо, як він вирізав. Костя, пусти, пусти, пусти. О, видно, вийде. Знаєте, ти курку з'їла. Тебе ж смачно було. Там була курка. Було смачно. Так, це було вже не їли. Так, давай. Ну що таке? Ну стали із туканом. Ні, ні, ні. А, в ту сторону не прийшли. Ні. Ні. Куда тобі допомагає? Ходи. Ну а я? Ходи.